Це Толян Міхраня. Це війна. Іди, не торкнись. Давай, давай, скоріше. Куди поїхали, Толя? На ту сторону, там, де немає лі. Я зараз в твоєму стані, блядь, піду, блядь, хер от тіла, отділю буде мені, отділений, блядь. Сань, твоя работа. А то он у тебя не по уставу одет. Толик, ты что, вина? Тебе, говорят, говорю, попустись. Вы сегодня никуда не поедете. Стоя. Она не закончится, пока ты не убьешь всех своих врагов. Он убьет. Так сам я забрал это мясо. Где ты тут нахер будешь народживать? Я знаю, що придумала. Коли це все закінчиться, поставимо вікно на всю дірку.